Доброго дня, любі друзі. Вирішив підтримати звернення голови обласної державної адміністрації про те, що львів'яни, бізнесмени, бізнес Львова повинен у цю тяжку хвилину протягнути руку власне футбольному клубу «Карпати». Футбольний клуб «Рух» дякує за таку ініціативу, її залюбки підтримує. І готовий надати, і фінансову допомогу, готовий надати автобус і проплатити виїзди Карпати. Звертаюся до всіх бізнесменів, хай запишуть теж відео і хай теж протягнуть руку. І ми покажемо, що ми, галичани і львів'яни, уміємо протягувати руку допомоги один одному, якщо така, не дай Бог, у когось стається. Тому у цей скрутний час я вважаю, що такий видатний клуб, знаковий клуб для нас, ми дійсно про це говоримо, ми дійсно цей клуб любимо, ми дійсно говоримо одне життя, там мільйон сердець, одна команда. Ми дійсно любимо цю команду, ми можемо багато згадувати хороших історій, які були. В Карпат були і падіння, але клуб не має права так безславно щезнути. Клуб не має права не дограти цей чемпіонат. У нас були виліти в першу лігу, команда знову відроджувалась, знову поверталась. Ну просто здатися і опустити руку, леве би. Такого чудового міста, як Львів, не мають права. Ми в останній грі бачили, як молоді леви билися, вони дійсно билися. Якщо вони продовжать битися, і ми, як бізнесмени, допоможемо і надамо цю допомогу, я думаю, що навіть якщо вони вилетять, але вони повинні битися до останньої секунди, вони повинні дати бій до останньої секунди. І якщо буде така допомога потрібна, хай футбольний клуб Карпати зробить офіційну заяву, скинуть офіційний рух, офіційний рахунок свій. І я думаю, у Львові знайдеться дуже багато бізнесменів, які дійсно допоможуть доіграти чемпіонат до кінця. І ми повинні до останньої секунди, навіть якщо вже шансів не буде, ми повинні битися. Ми повинні показати, що у цьому місті дійсно є футбольна команда, в тому місті ростуть леви. Дякую.